Якісні зі знижками, а то й на виплат. Протягом року у Полтаві шахраї наживалися на встановленні вікон. Взявши гроші від клієнтів, годували їх обіцянками, а потім зникали. Ошукані пенсіонери звернулися до суду. Мати у квартирі нові металопластикові вікна пенсіонерка Галина Васильівна мріяла давно. В одній з віконних компаній жінку умовили відразу укласти договір. Каже, що погодилася, бо запропонували безвідсотковий кредит. У них в офісі сидів сотрудник кредиту, Акцентбанк. Я взяла кредит, виплатила цей кредит, але по цей день вже пройшло більше року, ні вікон, ні грошей. Нових вікон не дочекалися й інші пенсіонери. Люди почали телефонувати на номери фірми, вказані в договорі. Працівники компанії переконували – все зроблять, потрібно лише оплатити повністю замовлення. Потім і взагалі зникли, розповідає ошукана пенсіонерка Софія Арсентіївна. Обіцянки теж, я ж кажу, ті самі, що то завод не робить, того немає. А тоді, я ж кажу, в останнє час стали взагалі збігати, на телефони не стали відповідати. За адресою, вказаною на візитках, за словами Софії Арсентіївни, підприємство працювало недовго. Офіс фірми, яка обіцяла людям металопластикові вікна в кредит, знаходилася ось тут. Нині це приміщення орендують інші приватні підприємці. Востаннє працівників віконної фірми лікар-ветеринар Сергій Корсун, говорить, бачив 2 місяці тому. Його клініка у тому ж будинку, де раніше був офіс фірми «Примари». Вічно від неї тут ходили люди, які займалися рекламою. Навіть у нас під клінікою стояли з рекламками, що купити дуже дешево вікна. Ціна була низькою, що низька. І мене насторожило те, що у них профіль був маловідомий. В інтернеті я його не знайшов. У поліції, куди зверталися ошукані люди, лише від одного шахрая зареєстровано близько 70 потерпілих. Загалом їх ошукали на 372 тисячі гривень, зазначає правозахисник Олег Передерій. Як з'ясували ми в банку, що банк на 50% менше коштів перераховував підприємцям. Тобто це була не розстрочка, а це було вводили в оману самих споживачів і, по суті діла, кредит давали під 40-50% річних. Працівник фірми, обвинувачений Артем Штепа, про оборудки з людськими грішми розмову уникає. На засіданні суду свою вину визнав частково. Адвокат Сергій Андрієнко говорить, у діях його клієнта злочину немає. Він був зареєстрований фактично на прохання своєї керівниці, там громадянки Мух, яка також була приватним підприємцем. І на його ім'я було укладалися договори з клієнтами, але фактично кошти, як і інші приватні підприємці, які працювали у Мухі, вони передавали їй. Засідання Ленінського районного суду перенесли на 22 листопада, аби допитати свідків. Ольга Буцула, Олег Бондаренко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.